чому командири обмежено придатних відправляють на фронт. Кажу не тому, що вони ідіоти. Насправді, командири все чудово розуміють. Ну, ви теж перше джерело. Ви дзвінком доставляєте певні емоційні незручності. Ну, це, напевно, заслуга наших журналістів, всіх, які знищили довіру до ТЦК і до того всього. Вони просто бояться вже всього. Я кажу, я коментарів по телефону, тим паче я вас не знаю. Можливо, ви якийсь шпигун. Ви провокаторша. Дасте відповідь на запитання? Пошла ти на... Ого. Привіт. Мене звати Настя Горпінченко, я журналістка «Слідство інфо», і раніше ви могли бачити на цьому каналі мої репортажі з фронту. Проте сьогодні я розповім вам історію про начальника столичного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, простіше кажучи, військкомату, у якого перевірка виявила більше 20 офіцерів запасу, списаних з військового обліку з порушенням. Кілька тижнів ми намагалися поспілкуватися із цим воєнкомом, і це окрема детективна історія. Також ми знайшли 4 офіцерів з тих, кому вдалося отримати так звану довідку про непридатність. І почути від одного з них, що наші запитання завдають йому емоційні незручності – це цитата, а від іншого – заробити бан у Телеграм. Отже, далі про ТЦК, військово-лікарські комісії і непридатних офіцерів. Але перш ніж ми продовжимо, я дуже вас прошу поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар. Це допоможе алгоритмам Ютубу зрозуміти, що це відео варто просувати. Крім того, ми всі вже, мабуть, зрозуміли, що якоїсь реакції від держструктур також можна очікувати лише після розголосу. Дав собі обіцянку, коли мене спишуть, кидаю курити. Це Олег Муравський. Чоловік воював ще під час антитерористичної операції на Донбасі, потім виїхав до Польщі, почав там свій бізнес і отримав дозвіл на постійне проживання. Та у 2022 році вирішив повернутися в Україну. Тут йде війна, обстріли і так далі, і так далі. Щодня я читав від своєї рідної сестри. Там скрізь текст було видно, що вона аж плаче. Вона тут під обстрілами, а я десь там у Польщі живу в шоколаді, і у мене все гаразд. Після майже півроку на передовій у чоловіка почала сильно боліти спина. Біль не вщухав навіть після уколів. Згодом лікарі виявили в Олега доволі рідкісну хворобу Бехтерєва. У мене вже розвилася так звана поза прохача. Коротше, я ходжу як шахматний кінь в цій позі. Якщо коротко, зростаються хребці між собою. Тобто, першочергово ця хвороба уражає хребет. І в найстрашнішому випадку, це дуже-дуже рідко, але таки трапляється, ураження головного мозку. Ні, Олег не військовий із згаданого переліку списаних офіцерів. Про них трохи пізніше. Йому вдалося списатися лише з другої спроби і не без витрачених нервів та грошей на адвоката. Аби довести, що він справді більше не може служити, Олегу знадобилося більш як півроку. Коли я проходив перше ВЛК у Запоріжжі у липні, теж... терапевт у мене був останній лікар, і коли він підтвердив і затвердив обмежено придатного мене, а не на списання, він мені прямим текстом сказав: ВЛК з першого разу нікого не списує. А ось тепер саме час повернутися до нашого списку непридатних офіцерів. Кілька місяців тому ми на умовах анонімності отримали від наших джерел результати перевірки Печерського ТЦК Військовою службою правопорядку. У документі перевірки йдеться, що якимось чином у Печерському військкоматі впродовж 2022 та 2023 років безпідставно виключено з військового обліку, тобто визнано непридатними до військової служби, вибірково перевірених 24 особи. Виявлені тоді порушення вже півроку перевіряють у Держбюро розслідувань. Тобто у ВСП вважають, що у Печерському військкоматі безпідставно списали щонайменше 24 офіцерів запасу, тобто людей із званнями і відповідною освітою, та ще й під час повномасштабного вторгнення. Погодьтеся, доволі гучні заяви, навіть як для закритої перевірки. Тож ми відразу вирішили запитати про це у керівника Печерського військкомату. Дивіться, я коментарів по телефону, тим паче я вас не знаю. можливо, ви якийсь шпигун. Давайте я вам надішлю свою прес-карту акредитацію Міноборони, щоб ви знали точно, що ви спілкуєтесь. Анастасія, я коментарів ніяких без дозволу прес-служби командування сухопутних військ давати не буду. Окей. Попросити погодити коментар через офіційний запит ніби звична процедура, особливо під час повномасштабного вторгнення. Тож ми відправили запит на командування сухопутних військ і ще не знали, що попереду на шляху до інтерв'ю з воєнкомом на нас чекав довгий бюрократичний шлях з кумедними і подекуди навіть безглуздими поворотами. Того ж дня ми вирішили зателефонувати в сухопутку, аби впевнитися, що наш лист не загубили. Запит отримали. Сьогодні буду мати якісь попередні рішення по ньому, чи буде це він реалізований, чи не буде. Угу. А з вашого досвіду взагалі наскільки зараз? Практично відсотків 90, що ні. Угу. А чому так? Тому що це, напевно, заслуга наших журналістів, які знищили довіру до ТЦК і до того всього. Вони просто бояться вже всього. Проте вже за кілька днів після чергового нагадування про наш запит на інтерв'ю із полковником Калугіним Володимир Фітьо сказав, що домовлятися нам треба все ж не через командування сухопутних військ, а через оперативне командування «Північ». Мовляв, помилився, не так зрозумів. Що ж, довелося відправляти той самий запит, тільки тепер на ОК і знову чекати. А щоб час не минав дарма, ми вирішили уважніше подивитися на цей список з 24 офіцерів запасу, які у розпал повномасштабного вторгнення стали непридатними та отримали можливість виїхати за кордон. Спойлер, принаймні один із них вже не в Україні. У документі, наданому джерелами, були лише прізвища та ініціали. Ну і наше припущення, що усі вони, швидше за все, зареєстровані у Печерському районі, оскільки стояли на військовому обліку саме у цьому військкоматі. Як ви розумієте, людей із однаковими прізвищами та навіть точними збігами в ініціалах в Україні десятки. Та принаймні 4 нам вдалося ідентифікувати. Це лейтенанти Джуринський Олег Олександрович та Шойхиденко Олександр Валерійович, старший лейтенант Тараканов Дмитро Геннадійович та молодший лейтенант Баков Данило Сергійович. Перші двоє, до слова, бізнесмени, успішні і медійні. Ми шукали цих людей, аби запитати у них, як їхнє прізвище могло потрапити до згаданого переліку списаних з військового обліку офіцерів. Лейтенант Олег Джуринський разом зі своїм братом Віталієм та його сином Олександром володіють умовною групою компанії «Віді». Це сімейний автобізнес або, як вказано на їхньому офіційному сайті, «Автодинастія». Про їхній успіх пише Forbes. Вони відвідують благодійні події і відкривають нові приміщення. Ось Олег і Віталій разом на заході від благодійного фонду Сергія Prituli, ось на благодійному аукціоні, а ось теж разом відкривають новий дилерський центр у Києві та оглядають ділянку під ще один центр «Віді» в Одесі. Мені син якось сказав, що нині немає сірої зони. Ти або патріот, або негідник. Тобто ти або віриш в перемогу і робиш усе на своєму місці для її досягнення, у випадку бізнесу створюєш ВВП, платиш зарплату і податки, або ти негідник в Монако. Днями разом із братом їздили до Одеси, оглядали територію, де плануємо будівництво нового дилерського центру «Тойота». Вони також активно допомагають силам оборони, перераховують великі суми благодійним фондам та передають автівки на фронт. Ми зателефонували Олегу Джуринському, аби запитати, чи розуміє він, як його прізвище могло опинитися у результатах перевірки списаних офіцерів запасу, до яких ВСП має запитання. Дивіться, я не знаю. Є ж, мабуть, комісія, і вона знає, що їм треба. Правильно? А якщо мені було сказано щось робити, то я робив. Угу. Ніякого подвоха не шукайте, будь ласка, в цьому, тому що якби його тут немає і бути не може. Тому, будь ласка, звертайтеся туди, де ви можете отримати з першого джерела інформацію. Ну, ви теж перше джерело. А ви своїм дзвінком доставляєте певні емоційні незручності, тому що я зараз з вашого з урахуванням тих питань, як ви мені їх ставите, вимушений виправдовуватись. А виправдовуватись мені нема за що. Будь ласка, більше не дзвоніть. Ця історія зі списанням з військового обліку офіцерів дивує колишню бойову медикиню, що працювала у медслужбі однієї з бригад, бо непридатних вона бачила рідко. От, наприклад, те, з чим може бути солдат непридатний або обмежено придатний, в графі «офіцер» буде стояти придатність визначається індивідуально. Ну, я так міркую, ну, як людина проста в медичній ієрархії, що, скоріше за все, через те, що, можливо, офіцер – це працівник штабу, там, а не, грубо кажучи, штурмовий піхотинець, і тому деякі допустимі захворювання для нього, ну, на його роботі. Для офіцерів, якщо брати 402-й наказ, це навіть в сторону зміщення йде в сторону придатності. Ще один офіцер запасу зі списку – Шойхиденко Олександр Валерійович. Він теж бізнесмен, співзасновник бізнесу, пов'язаного зі страхуванням Next Step Solution та компанії із цікавою назвою «Люди та Кофе», а також колишній очільник правління у великій страховій компанії «ВУСО». Нічого про це не знаю. Угу. Що це таке? Я схожу в воєнкомат, питаю. Яка у вас ситуація була, та за якою підставою списувались? Ну, я не хочу по телефону нічого розказувати. Щось це таке. Я піду в військкомат, все розберусь. Ми можемо домовитися з вами наживо зустрітися? Ну, мене зараз немає в Києві. Тож ми з вами зможемо поспілкуватися детальніше? Телефонуйте мені, будь ласка, в понеділок. Більше Олександр Валерійович на наші дзвінки не відповідав, а після кількох спроб додзвонитися до нього у Телеграм заблокував нас. До речі, ви пам'ятаєте, що ми все ще чекаємо на погодження інтерв'ю з керівником Печерського ТЦК? Щоправда, у тому, що ми отримаємо хоч якусь відповідь, здається, почали сумніватися вже і в ОК «Північ». Я зрозуміла. А може бути таке, що Київ, зрештою, скаже, що не буде коментувати? Ну, які відомості там або внутрішнє розслідування, я не знаю, все може бути, в тому-то і справа. Я зрозуміла. Якось нам спробувати, там, не знаю, напряму прийти в ТЦК теж немає сенсу, щоб отримати інформацію? Ну, можете сходити, я не знаю. Що ж, піти у військкомат – це дійсно останній з можливих варіантів поговорити із керівником Печерського ТЦК. І ми це, звісно, теж спробуємо. Тільки завершимо знайомство з офіцерами, яких ми встановили. Безпідставним ВСП вважає також списання з військового обліку молодшого лейтенанта Бакова Данила Сергійовича. Данило раніше жив в Україні, працював у ДТЕК та був активним дописувачем про енергетику на кількох українських сайтах. Зараз, за нашою інформацією, чоловік мешкає за кордоном. На його сторінці у соцмережі для пошуку і встановлення ділових контактів LinkedIn зараз зазначено місце перебування Велика Британія. Також з геотегом з цієї країни Данило публікує фотографії у Фейсбук. В обох профілях місцем роботи він вказує C&P Global Commodity Insights. Компанію називають одним із найважливіших агентств, що звітує про ціни на ринку нафти. Юрка, я прошу прощения. Во-первых, я на работе. Во-вторых, я не очень понимаю, как мой контакт мог попасть к вам. Я не очень понимаю, почему я должен отвечать на все эти вопросы. Можете повторить вопрос, я, конечно, еще раз попробую вам ответить. Явно было недоразумение, потому что я не совсем понимаю, почему, что значит беспредставно. То есть я проходил медкомиссию, по результатам медкомиссии, соответственно, комиссия приняла решение о том, что я не годен для прохождения и сняла меня с учета. Цим фактом зараз займається ДБР, ну ДБР веде розслідування та відкрито кримінальне провадження. Чи з вами якось контактували? Кто? ДБР, Державне бюро розслідувань. Ні, зі мною ніхто не фігурував таким образом. З того, що я бачила по документам людей, які проходили через наш медпункт, ну, абсолютно з одними і тими ж діагнозами, люди могли бути обмежено придатними, придатними повністю і непридатними. Не враховувалися час, проведений на війні, вік людини, бо ну, це не прописано чітко. Тому якби, є з цим проблеми, і цей наказ має мінятися, особливо стосовно онкохворих. Як дуже хороший приклад, пункт А для онкохворих – це ну, непридатність. Це неоперабельна пухлина з метастазуванням віддаленим. Ну, ви понімаєте, да? Розумієте, про що мова. От. А, наприклад, людина з 4-ю стадією, яка щойно прооперована і пройшла пару курсів там, хімії, обмежено придатна. Хоча в багатьох випадках ну, цій людині залишилось не так багато на цій землі. І це абсурд. Останній, ідентифікований нами, списаний Печерським ТЦК офіцер запасу, був не надто радий нашому дзвінку. І конструктивної розмови не вийшло. Проте нам вдалося встановити, що це саме той Тараканов, який згадується у результатах перевірки. Обратитесь в воєнкомат, і ви побачите, що все на основі всіх законів і так далі. Справа в тому, що... Я не знаю, якою інформацією ви обладаєте, але дзвонити сюди не треба. Майже усі виключені з військового обліку, з якими ми поговорили, радили нам шукати відповідей в військкоматі. Та й ми самі вже, якщо чесно, дуже хотіли поговорити із полковником Калугіним. Ми, власне, в кількох хвилинах пішки від Печерського ТЦК та СП. З очевидних причин ми записуємо це відео не на його фоні. Ми не змогли домовитися на інтерв'ю із Сергієм Калугіним ні телефоном, він відправив нас до прес-служби сухопутних військ, ні, власне, через офіційні запити на сухопутні війська і оперативне командування «Північ». Тож спробуємо поговорити із ним безпосередньо на його робочому місці. Підходьте до чергового. Так, добре, дякую. Я журналістка «Слідство інфо». Ми хотіли б з головою ТЦК поговорити з Сергієм Калугіним. Можете повідомити його, що ми... тут. Ми просто з ним телефоном попередньо говорили. Він відправляв нас до сухопутки, ми пробували через сухопутку і через ОК «Північ», і це остання можливість дати йому шанс прокоментувати все-таки ситуацію. Зачекайте, будь ласка. Так, дякую. Він сказав, що без дозволу цього від командування сухопутних ніяк. Це зараз... Заступник казала, сам начальник на нараді. На нараді? Тому, да. А коли він буде? Може почекати? Мені здається, що просто, якби ви могли йому персонально сказати, щоб ми розуміли, що це від нього відповідь. Я не знаю, він мені не каже, коли буде. Що він сказав, що він на нараді, і все. Угу. А скільки зазвичай триває нарада? Він може приїхати в 9 вечора. Тобто він не тут зараз, так? Ні. Зрештою, ще за кілька днів після нашого візиту у військкомат та сумарно через 2 тижні нашого блукання між різними військовими інституціями та десятків дзвінків інтерв'ю нам не погодили, надіславши ось таке пояснення, підписане самим полковником Калугіним. Вважаємо некоректним надавати будь-які коментарі з питань діяльності ВСП під час проведення перевірки та оцінювати її результати. А ми й не просили давати оцінку роботі ВСП. Ми хотіли почути хоч якесь пояснення на запитання, як так вийшло, що під час повномасштабного вторгнення офіцерів запасу із порушеннями списували, а може й продовжують списувати з військового обліку. Тоді, коли для більшості захисників і захисниць це залишається без перебільшення, чимось на межі із фантастикою. Якщо вам теж це здається несправедливим, і ви знаєте про подібні історії у ваших військкоматах, чи маєте документи, які підтверджують порушення, ми дуже вас просимо написати нам на пошту «Слідство.Інфо» чи в будь-яку соціальну мережу, бо лише маючи сміливість говорити, з'являється шанс на зміни. А ви знаєте, чому командири обмежено придатних відправляють на фронт? Кажу не тому, що вони ідіоти. Ні. Вони все, насправді, командири все чудово розуміють. А тому, що зверху поступає такий наказ, там, стільки-то людей потрібно в такий-то підрозділ. А в тебе в запасній роті інваліди обмежено придатні, інваліди обмежено придатні. Ну і там ще якась мала частинка придатних. А у нього наказ є. Резервів немає, як ви знаєте, зараз черги в військкоматах не стоять і вже дуже давно. Давай не морозься і накидай мені фоток з Кракова зі снігом. Дякую. І усім нашим передавай від мене привіт.